Ворошиловград. Ці кінокадри зняті до війни. Велике місто сіяє вогням вулиць, будинків і заводів. А ці кадри зняті 15 лютого 1943 року, на другий день після звільнення міста від німецько-фашистських загарбників. Довгі місяці гітлерівці запроваджували тут так званий новий порядок. По-варварському руйнували квітуче українське місто, нові будинки, заводські корпуси, пам'ятники, мости. Зруйновано наймогутніший паровозобудівельний завод імені Дзержинського. В центрі міста – фашистське кладовище. Тисячі солдатів і офіцерів ворога знищені Червоною армією. Над Ворошиловградом знову майорить прапор вільного радянського життя. Трудящі вийшли на роботу. Вони розчищають і відбудовують місто. Рядом з старим луганцем Максимом Кузьмичем Грипих працюють юні громадяни. Відбудовуються пам'ятники. Приведено в порядок історичний будиночок. Кожний день газета сповіщає про нові трудові подвиги ворошиловградців. Залізничники випустили з капітального ремонту перший паровоз. Відбудовано міст. Сталеві шляхи знову з'єднують Ворошиловград з рідною країною.